Всім привіт! Сьогодні я продовжу тему аварійного живлення Wi-Fi роутера. І коли я вам скажу, що потужний Wi-Fi роутер, абонентський термінал і все, що знаходиться в полі зору, достатньо для того, щоб автономно проробити 15 годин, ви мені певно не повірите. Так само не вірив я, коли не перевірив. Отож, останній показник, що в мене був на моєму USB-тестері, це у нас 15 годин 24 хвилини. Тобто 15 годин 24 хвилини. Все, що знаходиться в полі зору цієї камери, працювало автономно 15 годин. Відразу попереджу, що даною схемою скористуватись зможуть не всі, а тільки власники пауербанка з швидкою зарядкою. Перевірити це можна дуже просто. Дивимося на специфікацію нашого пауербанка і дивимося, що він може видавати. І ми бачимо таку цікаву стрічку, що він може видавати 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера і 12 вольт 1,5 ампера. Чудеса, правда? Але щоб ці чудеса запрацювали, нам потрібно чудо інженерної китайської техніки. Ось така платка, яка заставляє на клемах цієї платки видавати потрібно нам напругу 5, 9 та 12 вольт. Від заводського налаштування вона зразу налаштована на 12 вольт. Тому якщо ви бачили, коли ми включаємо наш USB-тестер, у нас засвідчується спочатку 5, а потім раз. І Wi-Fi роутер отримає 12 вольт на виході. Ось такі чудеса. Ось платка, USB Type-C кабель і два штекери, які підключати можна в наш термінал і Wi-Fi роутер. І спеціально для скептиків, які не вірять в цю схему, давайте я її підключу. Включаємо Wi-Fi роутер, включаємо термінал, підключаємо до пауербанку. Дивимося, у нас Powerbank видає 12 вольт завдяки оцій платці, яка коштує на AliExpress 40 гривень. У нас весело замигав термінал абонентський. І щоб подивитися, о, давайте подивимося. У нас почав грузитися Wi-Fi роутер. Тут є індикатори, є значок Wi-Fi. І ще раз, когось потішу, когось здивую, оця вся схема працює 15 годин від одної зарядки такого пауербанка. Так, починаємо тест. Скільки в нас протягне потужний Wi-Fi роутер, абонентський термінал, через ось таку малесеньку платку зі струмом 300 мА 12 вольт і на нашому пауербанку 100% заряду. Тож почали тест, вже пройшло 7 хвилин і помаленьку будемо перевіряти. Так, у нас тест триває 10 хвилин. Підключений Wi-Fi роутер, додаткове навантаження у нас абонентський термінал. І давайте перевіримо швидкість з'єднання. Тобто це буде максимальне навантаження на роутер. І подивимося, як від нашого тесту буде залежати струм споживання. Отож, натискаємо тестувати. Пішло тестування. І струм у нас збільшився на 35, 30, 27. Так, воно у нас далі тестує. І струм не піднімається більше 350 мА. Тестування ми завершили. Струм нормалізувався до
до робочого. Що ж, повернемося, що далі там бачите. Тож, кому відео стало корисним, став вподобайку, підписуйтесь на канал. На все добре, до нових зустрічей.